Обігріють, нагодують та ще й пісню заспівають. На Черкащині в селі Михайлівка вже майже рік працює солдатське містечко. У ньому бійці, які повертаються чи їдуть на фронт, можуть смачно і безкоштовно пообідати, випити кави або просто відпочити. Містечко створив колектив місцевої школи-інтернату ще в травні, а тепер ним опікується усе село. Швидкісна траса у майже самісінькому центрі України. Нею їдуть всі, хто повертається або прямує на буремний південь чи схід нашої країни. В обох напрямках на дорозі вказівники – смачна кава солдату. Нею пригощають тут, у імпровізованому солдатському містечку села Михайлівка. Привіт, Василь. Пан Василь – боєць місцевого добровольчого формування і директор Михайлівської школи-інтернату. Саме завдяки колективу цього закладу торік у травні і з'явилось солдатське містечко. В ньому абсолютно безкоштовно подорожні бійці можуть не тільки випити кави, а й смачно перекусити. І от зараз у меню смажена курка та пиріжки із різноманітною начинкою. Дуже свіжі, прямо береш в руки і, я думаю, дуже смачно. А ось так на кухні школи-інтернату готують солдатське частування. Аби встигнути наварити, напекти та насмажити, кухарі навчального закладу стають до роботи ще вдосвіта. Пані Марія готує спершу для вихованців, а потім для бійців. Українські вояки для жінки теж діти, адже і її син зараз на фронті. Для хлопців не важко. Повірте, що не важко. Вони ж наші. Їм там важко. А ми їм дякуємо за те, що вони є. За те, що вони нас захищають. У роботі солдатського містечка задіяний весь персонал школи. Але лише у вільний від основної роботи час. Ба навіть більше. Кожен член колективу щомісяця віддає на містечко 10% від своєї зарплати. Закуповувати продукти допомагають і селяни, та місцеві фермери. 12-річний Артем теж долучився. Хлопчик віддав на солдатські обіди всі гроші, які наколядував на свята. Українські захисники хлопця без подяки не залишили. Суппайок? Так, набір. І дивіться, на цьому прапорі написали вони іменно, дивіться, для тебе, для Артема, 104-та бригада. Я хотів віддати ЗСУ, щоб вони нас захищали. Ми спимо в теплому ліжку, а вони всім. Та й самих бійців така турбота розчулює. Ось ці підписані 200 гривень вояки крадькома залишили під тарілкою у солдатському містечку. Пані Світлана каже, аби не підпис, то на хлопців серйозно б образилась. Ну, ці гроші ми вже не могли, по-перше, вернути, тому що солдати поїхали. А по-друге, це було, ну, дійсно така... така пам'ять і така дяка, яка зачепила за душу. І от ці гроші, ми їх заламінували, і вони в нашому музеї. Свою роботу солдатське містечко починало просто з невеличкої альтанки на вулиці. Тепер тут два опалюваних намети, де хлопці можуть не тільки поїсти, а й зігрітись. Один з наметів – це подарунок від польського консула. Він тут теж обідав. Це поляки передали, вони приїздили самі встановили цю палатку, цей намет. Встановили поляки з гордістю. Так, да. Утім, солдатів зустрічають не лише кавою та теплом. Кожного бійця тут завжди обіймуть та вислухають. Оце місцеве, неплотне отаке. Вітаю, мої хороші, проходьте. Ці хлопці повертаються з ротації з півдня. Брудні, змучені, але щасливі, що їх не забувають. І так родинно приймають. Я, до речі, ми тої ротації, як їхали, теж попали на таке місце. Сюди іменно. Ні. Да. Ми тоді їхали. Да. Коли ми їхали сюди, ми попали сюди, Юра Молодик їхав, забиравши тушонки. На знак вдячності волонтерам хтось дарує шеврон, хтось підписує прапор. Та з кожного у солдатському містечку беруть обов'язкову обіцянку – повернути сюди знову живим та неушкодженим. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.